популярному іспанському курорті Майорка кількість загиблих через повені зросла до 12 осіб. Нагадаємо, два дні тому острів раптово накрила сильна повінь. Рятувальники знайшли тіла загиблих біля міста Арта, яке найбільше постраждало через повені. Правоохоронці повідомили, що, ймовірно, потерпілими можуть бути зниклі німці. Також поліцейські продовжують пошуки 5-річного хлопчика. Наразі близько 1000 співробітників служб екстреної допомоги залучені до операції по очищенню постраждалих міст і пошуку зниклих людей.